Що до Тернопільської обласної ради надійшов ще проект змін до обласного бюджету на 2019 рік. Пропоную нам повернутися до порядку денного. Ставлю на голосування щодо повернення до порядку денного. За 36 рішення прийнято. Пропоную до порядку денного 12-ї сесії включити наступні питання. Це про звернення депутатів Тернопільської обласної ради до президента України, до Верховної Ради України, усіх місцевих рад України, жителів Тернопільської області щодо недопустимості запровадження в Україні так званого ринку землі. Наступне питання до порядку денного. Проект під номером 1579 про внесення змін до обласного бюджету на 2019 рік. Проект під номером 1581 про надання дозволу Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації на поселення на безоплатній основі громадян у будинки-інтернати та геріатричні пансіонати.